На відміну від тих же жорстких дисків, ринок SSD-накопичувачів представлений величезною різноманітністю виробів. Крім того, постійно з'являються нові молоді компанії, які також намагаються урвати собі його шматочок. Вітаємо на оглядовому каналі Gesid.com. Підписуйтеся! Відзначимо, що продукція бренду ProLogix має для цього усі шанси. Так, він пропонує твердотільні носії в найбільш популярних версіях об'єму, з оптимальною з точки зору ціни та надійності TLC-пам'яттю, звичною у цьому сегменті 3-річною гарантією та, що головне, за однією із найнижчих цін у порівнянні з аналогічною продукцією від інших брендів. Для ближчого знайомства з продукцією цього новачка на нашому ринку ми взяли SSD ProLogix S380 формату M2 2280 і об'ємом 512 ГБ, про який і піде мова далі в матеріалі. А ось його специфікація. Яскрава упаковка привертає до себе увагу фірмовими кольорами виробника – чорним та жовтим, а блістерна її частина дозволяє оцінити зовнішність носія. Крім того, на звороті вказані деякі його дані, але не усі, решту ви бачили тільки що в таблиці. Перед нами твердотільний накопичувач формату M2 2280, цілком звичних форм і розмірів, зі швидким інтерфейсом PCIe 3.0 X4. Саме завдяки застосуванню останнього можна розраховувати на показники до 3400 МБ на секунду при читанні даних та до 1900 при їх записі. Що властиво недорогим SSD, радіатора тут немає. Натомість зверху розташована наклейка з вказівкою моделі і нагадуванням про бажаний антистатичний захист при встановленні пристрою. І вже вдруге після коробки згадується повноцінна 3-річна гарантія від виробника. В основі носія даних лежить контролер Maxio MAP1202A. Буфера оперативної пам'яті, який би йому асистував, тут не передбачено. Зате є парочка чіпів постійної пам'яті по 256 ГБ кожен. А ще 2 посадкові місця вільні, що по ідеї дозволить виробнику випустити і 1 терабайтну модель. Відзначимо, що на момент підготовки огляду доступні тільки 2 версії даного SSD з об'ємом 256 та 512 ГБ. Зворотна ж сторона накопичувача позбавлена яких-небудь елементів. Ефективна ємність носія складає 512 ГБ або 476 ГБ. Все, як і очікувалося. Щоб наочно побачити перевагу SSD з інтерфейсом M2 NVMe, нагадуємо, що даний виробник пропонує і 2,5-дюймові моделі ProLogix S320 об'ємом 120, 240 та 480 ГБ. Усі вони мають інтерфейс SATA 3.0, пам'ять типу TLC, універсальну товщину 7 мм та швидкості читання запису на рівні 400-520 МБ на секунду. Ну що ж, настав час перевірити, як накопичувач поведе себе на практиці. Для цього ми використовували систему наступної конфігурації. В ATO Disk Benchmark при роботі з даними, які стискаються, маємо максимум 2,2 ГБ на секунду при читанні та 1,71 при записі. Ще вищі показники ProLogix S380 показав у Crystal Disk Mark, який працює з даними без стискання. 3,45 та 2,8 ГБ на секунду при читанні та записі відповідно. Перше значення якраз відповідає заявленому, а друге навіть помітно вище. А от при комбінованому навантаженні швидкість просідає до 1,1 ГБ на секунду. AS SSD Benchmark показує максимум 2,35 ГБ на секунду при читанні і 1,8 при записі даних. Тут уже перший показник дещо нижчий за заявлений, а другий фактично відповідає очікуваному значенню. В свою чергу результати HD-Tune опинилися десь у проміжку між іншими тестами. Так, максимальні та середні показники при читанні досягають 2,8 ГБ на секунду. А от при записі маємо максимум 2,7 і 2,4 ГБ в секунду в середньому. Тепер поглянемо на ці та інші дані у порівнянні з опонентами.
Як і очікувалося, швидкісні показники ProLogix S380 схожі на результати інших накопичувачів з інтерфейсом PCIe 3.0 і дещо нижче за такі у більш дорогих рішень з PCIe 4.0. Також у новинки трішки більше час доступу до даних та навантаження на процесор. Втім, різниця не критична і зазвичай не буде помітною. Тест твердотільника в програмі AIDA 64 показав, що при записі 27% об'єму на порожній пристрій буде зберігатися висока швидкість від 1550 до 1850 МБ на секунду. І наостанок кілька слів про температурний режим. Накопичувач не має вбудованого датчика температури, тому всі показники ми отримали лазерним пірометром. Так, при активному записі в тесті AIDA Liner Write нагрівання металевого радіатора на SSD, комплектного до материнської плати, склало 45 градусів. Якщо його зняти, температура контролера буде 63 градуси, а чіпів пам'яті 48-54. І це все при все ще літніх 24 градусах у приміщенні. Твердотільний диск ProLogix S380 є досить типовим рішенням. І це добре. Так, пристрій має найпоширеніший формат M2-2280, оптимальний з точки зору ціни та надійності тип пам'яті TLC, звичну 3-річну гарантію та найбільш затребуваний в сучасних реаліях об'єму 256 чи 512 ГБ. Використання інтерфейсу PCIe 3.0 дозволяє досягнути високих швидкісних показників, які навіть перевершили заявлені значення. Так, у випадку з 512 ГБ версією у тестах при читанні ми отримали до 3,45 ГБ на секунду, тоді як запис відбувався при 2,8. Що ж може стати козирем у рукаві ProLogix S380 на фоні інших SSD на ринку? Це ціна, яка на цей момент є однією із найнижчих на нашому ринку. А з таким підходом у даних накопичувачів точно знайдуться шанувальники. А як вам така бюджетна новинка? Буде оптимальним вибором для недорогого ПК? Якщо огляд був корисним, підтримайте вподобайкою чи змістовним коментарем. Підписуйтеся на канал і до нових відео. Все буде Україна!